Як будете завтра на місце? Ага. Добре, заявку прийняв, перед виїздом наберу. Економіст по едукації і предпримальник зі студентської лави Андрей Міхнюк привик розлічувати на себе. Я, коли переїхав сюди вчитися в університет, треба було заробляти на університет. Треба були гроші. І саме проста справа з низьким порогом виходу – це клінінг. Ми зорганізувались зі знайомим, організували свою маленьку справу. Зараз Андрей сам собі режисер. Застав всю сферу послуг, але змінив накірунок. Працює як індивідуальний предпримальник. Займається заправкою картриджів. Обслуговує різні організації і компанії. Електронний документооборот у нас покуль – рідка з'ява. Друкують шмат. Тому на відсутність замов Андрей не скаржиться. Дякую, заправка картриджів. Що заправляємо? Белорусскую мову Андрей використовує і у повседенном житті, і у бізнесі. Щиро каже, що мова допомагає просовувати послуги, а там у постоянних клієнтів шмат. Зараз якість послуг вирівнювалася, ціни так само, ну, можна сказати, це такий маркетинг, що ли. Коли треба запам'ятатися чимось, я ще почав рекламуватися і зробив сайт на білоруській мові, коли ще це не було мейнстримом, можна так сказати. І тільки потім там почали глобальні компанії по білоруську рекламувати свої послуги. Але підкреслює, що це не головна мета. Жадання розмовляти по-білоруську прийшло кілька років тому, коли почав цікавитися історією і літературою. Спочатку ти щось з історії почитав, прочитав книгу. Для мене мова перестала бути мова книжок, або просто історії, коли ти бачиш і зустрікаєш людей на вулиці або на ніяких мероприємствах, які користуються цією мовою в житті, більш за того пишуть на ній, і ти потім відкриваєш цей світ. Зараз зробимо тест, перевіримо, як картридж після заправки. І справоводство Андрей веде по-білоруську. Пристосував під білоруську мову навіть бухгалтерську програму. Я, може, один з немногих, хто всю документацію веде по-білоруську. У мене договори, акти виконаних робіт, вони всі по-білоруську, перекладені на білоруську мову. Переклад зробив самостійно, а це не проблема. Менеджер і бухгалтер зараз приймають такі документи без проблем і узбагачають словниковий запас. З моєї сфери, це коли мені питаються, працюю я по-русську, це НДС, по-білоруську ПДВ. Некоторі люди не одразу можуть зрозуміти, що це, ну, потім тлумачу, що податок на доданну вартість і все. Ну, зрозуміють, ну, НДС. І коли чоловік не розуміє білоруську, бекграунд у людей різний. А я перехожу на руську, або ось ось мій клієнт англомовний, я з іменем англійською розмовляю. Англійська мова – опошнє хобі. Освоїв її з нуля за 3 роки. Каб на мові добре розмовляти, треба практикуватися. А найпростіший спосіб – це просто розмовляти. Ну, я з понеділка взяв і почав розмовляти по-білоруську. З того часу і розмовляю. Починайте, понеділок пройде хутко.